Вітаю в ефірі. Новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс 28. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 28 нових випадків коронавірусу. Найбільша кількість захворілих – дніпряни. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Хворобу також діагностували у мешканців Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського, Новомосковська, Павлограда, Нікопольського, Новомосковського і Петропавлівського районів. Загалом з початку епідемії в регіоні COVID-19 лабораторно підтвердили у 1630 жителів. Натомість в Україні одразу два антирекорди. Занедужили 1592 людини, 315 госпіталізували. Цифри погані, наголосив на традиційному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше інфікованих зафіксували в Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Одеській областях та місті Києві. Ми дуже швидко перейшли від кількості хворих до тисячі на добу і зараз вже більше полутора тисяч. Нам треба терміново приймати рішення, що ми сьогодні будемо робити, окрім встановлення відповідних рівнів небезпеки, які достатньо чітко регламентовані, і вони будуть відображати виключно і під ситуацію в кожному регіоні або місті, або районі. Окрім встановлення цих обмежень, я буду наполягати на чіткому дотриманні всіх правил, які будуть встановлені на території того чи іншого регіону, або міста, або району. Є інновації в охороні здоров'я, є лікарняні, нові медичні сервіси у «Є-малятко» і нове в порталі «Дія». Оздоровча система України діджиталізується. Посадовці кажуть, все для зручності пацієнтів та щоб розвантажити медиків для боротьби з коронавірусом. Зокрема, серед є новинок – повне переведення лікарняних в електронний формат. Зараз нова система працює в тестовому режимі. Від паперових бланків планують повністю відмовитися вже з 1 січня 2021 року. Згодом стане доступне електронне укладання декларації з сімейним лікарем. У вересні запускаємо медичний висновок про народження дитини – це є-малятко, коли вже в пологовому будинку вноситься інформація про дитину, і далі вона вже йде по всім реєстрам, і батькам, в принципі, треба вирішити тільки з ім'ям, і далі отримати документи, і нікуди насправді не ходити. Ми до цього йдемо, щоб максимально це все автоматизувати. Вищі Дніпропетровщини почали приймати заяви від випускників шкіл. Майбутні бакалаври, які вступають на денну форму навчання, можуть зробити це або в електронному кабінеті, або прийти особисто до приймальної комісії, кажуть в обласному департаменті освіти та науки. В регіоні на абітурієнтів чекають 13 університетів, 6 академій та 3 інститути. Заяви на денну форму навчання вони прийматимуть до 22 серпня. Якщо ж абітурієнт має скласти вступні іспити, пройти співбесіду або творчі конкурси, заяву треба подати не пізніше 18.00 16 серпня. Терміни прийому документів на заочну форму кожен виш встановлює самостійно. Рейтинговий список бюджетників в Україні оприлюднять до 12.00 27 серпня. До 31 серпня вступники повинні будуть подати до обраного вишу оригінали документів. Зарахування на бюджет триватиме до 5 вересня, на контракт – до 30-го. Пожежа на деревооброблюючому підприємстві. Займання сталося у Кривому Розі. Прибувши на місце, рятувальники встановили – горять дерев'яні матеріали на відкритій території виробництва. Вогонь знищив дерев'яні бруси на загальній площі 200 квадратів. 17 вогнеборців приборкували полум'я понад півтори години. Внаслідок пожежі загиблих та постраждалих немає. Прогулянки водою відкладаються. В Кривому Розі пожежники гасили водний човен на причалі Кресовського водосховища. На ліквідацію пожежі прибули 10 десантників та 2 одиниці пожежної техніки. Пізніше рятувальники встановили – займання виникло всередині приміщення водного транспорту, розрахованого на 12 посадочних місць. На момент займання всередині катеру людей не було. Вогонь загасили, але він знищив обшивку, внутрішнє оздоблення приміщень, меблі та двигун прогулянкового катеру «Анна». Загальна площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Телефонні аферисти. Криворізькі правоохоронці припинили діяльність шахрайських кол-центрів, через які зловмисники виманювали у громадян гроші.
Обшуки пройшли за 7 адресами в різних районах міста. Поліція вилучила майже 70 мобілок, понад 60 ноутбуків, більш ніж 1000 сім-карт, а також роутери, флешки, банківські картки і понад 120 тисяч гривень. Слідчі встановили, так звані оператори кол-центрів телефонували людям та представлялися співробітниками банку. Потім входили у довіру, отримували від людей дані про їхні банківські картки, а далі переводили всі кошти з рахунків потерпілих на власні. А ще шахраї розміщували в інтернеті оголошення про продаж неіснуючих товарів, зокрема офісної та побутової техніки. Після отримання від покупців повної або часткової передоплати зв'язок з продавцями переривався. Наразі поліція встановлює коло осіб, причетних до незаконного бізнесу та суму завданих збитків. Плюс 2. Тепер на маршрутах Кам'янського колисять вже 3 нові чеські трамваї. Перший вагон вийшов на лінію на початку липня. Місяць по тому до нього приєдналися ще 2. Трамваї мають просторі салони, зручні поручні, м'які сидіння та головне – вони майже безшумні. Їхня купівля – це черговий крок в реалізації програми оновлення міського транспорту. Переваги чеських вагонів оцінила і знімальна група відкритого. Нещодавно на маршрути Кам'янського вийшли 3 нові трамваї. Їх придбали в Чехії. Вони не нові, але капітально відремонтовані. В профільному управлінні зазначають, міський транспорт давно потребував оновлення. Придбані вагони мають чимало переваг порівняно з тими, які роками курсують містом. В них просторий салон, м'які сидіння та безшумний хід. Тут принципіальне устройство тележки, ну, тобто простим язиком підвіски трамвая. Він більш м'який в ходу, він більш комфортний. Все управление уже сложной электроникой. То есть это действительно следующее поколение трамваев з більш якісними условиями експлуатації. Нові трамваї розраховані на 24 місця і набагато просторіші тих, які зараз працюють на маршрутах Кам'янського. Зручність нових вагонів оцінив і пан Володимир. Він працює водієм на електротранспорті понад 30 років. Каже, бачив чимало різних вагонів, а ці найкращі. Вони легші в управлінні та мають набагато м'якіший хід. А цей вагон електроніка, він удобний і в обслуженні удобний, і ні гудіть, ні тарахтіть, їде дуже м'яко і комфортно пасажирам. Не залишилися байдужими і кам'янчани. Кажуть, різниця між тими старими трамваями, які до того курсували на маршруті, і новими, істотна. Хоч і місць в них менше, в них зручні сходи та поручні. Я думаю, все нове, найсучасніше і комфортніше, ніж старе. Хоча, спасибо велике і старим трамвайчикам, вони нас виручають. Тишина, і двері відкриваються добре. І низько заходити. Звісно, комфортніше. Він же новий, сидіння нові. Ну, пусть він і беушний, але він же ж хороший. Красивий трамвай. Людей мало. Все подобається. Новий електротранспорт придбали коштом міського бюджету. Новенькі вагони зараз колисять на 2-му та 4-му маршрутах Кам'янського. Согласно програмі розвитку міського електротранспорту, було приобретено вже 3 вагони. Бывшие в употреблении из Чехии. Эти вагоны прошли капитальный ремонт в городе Харькове и сегодня успешно работают на линии. Ще 2 чеських трамваї вийдуть на лінії до початку вересня. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечна і комфортна. На Дніпропетровщині ремонтують регіональну трасу державного значення Дніпро-Нікополь. Оновлюють 18-кілометрову ділянку в Томаківському районі. Підрядники займаються заготівлею будівельних матеріалів, проводять фрезерування та регенерацію дорожнього покриття. Найближчим часом розпочнуть укладати вирівнюючий шар з асфальтобетону. Реконструйовану частину цьогоріч з'єднають з трасою, ремонт якої вже завершений. Дорожній одяг матиме товщину майже 40 сантиметрів. Наприкінці ремонтники нанесуть розмітку, встановлять дорожні знаки, приведуть до ладу наявні зупинки та встановлять одну нову. На дорожні роботи з держбюджету виділили понад 300 мільйонів гривень. Траса розбита на 3 ділянки. По перші 20 кілометрів вже зроблено і завершено, здано в експлуатацію в цьому році 20 кілометрів. Біля села Чумаки – це друга ділянка, яка ремонтується. Значить, тут буде 18 кілометрів. І тільки що проговорили з підрядником, що до
початку листопада буде зроблена і здано в експлуатацію також ця ділянка. 18 кілометрів. Досить швидкі темпи ремонту. І залишиться тільки третя ділянка, 14 кілометрів, яка, власне, виходить на трасу Дніпро-Запоріжжя. Теж стоїть задача зробити, встигнути зробити в цьому році. Їзда верхи, що лікує. Росіяний склероз, синдром Дауна, аутизм, гіперактивність, а також стреси та депресії. Це далеко не всі хвороби, при яких рекомендована іпотерапія. Лікарі кажуть, їзда на конях позитивно позначається як на фізичному, так і психічному здоров'ї людини. Ми розпочинаємо серію сюжетів про незвичні види терапії, які допомагають долати тяжкі недуги. Як лікують скакуни, більше знає наша Лідія Дмитрашко. Сидим ровненько, спинка. Наклоняємося вперед, обнімаємо ручками лошадку. Можна її поглажувати. Встаємо, підіймаємося і спинкою ложимося. Молодець. Це не уроки верхової їзди, це метод реабілітації, іпотерапія. 9-річний наїзник Максим уже встиг знайти спільну мову з прутким чотириногим скакуном. Яйця, ну і ще ніжки і усаю. Бабуся розповідає, онук має затримку розвитку. Тіло його розвивається повільно, а перші слова він вимовив тільки в 6 років. Аби Максимка наздогнав однолітків, лікарі порадили реабілітацію конями. Результат не забарився. У нього є страх, боязь, він навіть плавати, він боїться, поки потихонечку не почне. І тут так само, він, коли перший раз приїхав, сильно боявся, сильно. А тепер він вже, пожалуйста, він себе чувствує свободно, він як-то веселіше став, понятливіше. Терапевтка Оксана вдається до допомоги коней вже 8 років. Розповідає, за цей час бачила приголомшливі результати відновлення після складних травм та невтішних діагнозів. Каже, аби одужати, головне. Займатися без сідла, так як нам потрібно відчувати температуру тіла лошаді. Вона на 1,5 градуса вище температури чоловіка. За счет этого йде ефект розслаблення, прогрівання і масажу. Получается, ускоряются регенеративные процессы, ускоряется кровообращение и быстрее идет восстановление после различных травм. До того ж, під час їзди верхи тренуються базові рефлекси, працюють усі м'язи тіла. Це допомагає відновити функції опорно-рухової системи. Більше того, іпотерапія позитивно позначається на психіці. В результаті взаємодійства, іменно взаємодійства з живим существом, незнакомого вообще ні характера, ні поведення, ні каких-то любых предсказуемых форм, он учится доверять, он учится не бояться, он понимает, что з любим незнакомим живим существом може навчитися взаємодіяти. Медики кажуть, взаємодіяти із жеребцем показано пацієнтам із ДЦП, розсіяним склерозом, синдромом Дауна, аутизмом, гіперактивністю та порушеннями розвитку. Також іпотерапією лікують депресії та стреси. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо здоров'я вам та вашим близьким! Залишайтесь з відкритим. До зустрічі в наступному ефірі!